Президент США Дональд Трамп змусив звільнитися генерального прокурора Джефа Сешенса. За що? Йому справді не подобається Джеф Сешенс. Трамп думає, що він зрадник. То в чому полягає зрада Сешенса і чому Трамп звільнив його відразу після виборів у Конгрес? Трамп зіграв на опереження. Ну і найгостріше питання. Що тепер буде зі спецпрокурором Робертом Мюллером, який розслідує втручання Росії у президентські вибори 2016 року та ймовірну змову Трампа з Кремлем? Та не було ніякої змови між командою Трампа і росіянами. Чи Трампа з росіянами? Немає змови. Змови немає, а дії Мюллера, мовляв, це полювання на відьом, яке розв'язали проти нього, чесного і успішного президента, підлі демократи. Стилістика заяв президента США щодо Раша Гейту стабільна майже півтора роки, упродовж яких спецпрокурор Роберт Мюллер проводить розслідування кремлівського впливу на вибори президента 16-го року, на яких і переміг Дональд Трамп. Під час кампанії Трамп неодноразово демонстрував свою симпатію до Путіна і обіцяв з ним поладнати. Але саме розслідування Мюллера стало однією з найбільших перепон для розквіту цієї дивної любові. Маховик закрутився, і Трампу в статусі глави держави доводилось час від часу змінювати тон, називаючи себе найжорсткішим щодо Росії світовим лідером. Втім, довга літня зустріч із Путіним віч-навіч у Гельсінкі засвідчила, симпатія Трампа до російського диктатора нікуди не поділася. Тож, так чи інакше, для Трампа було конче необхідно усунути перепону у вигляді розслідування Мюллера. Спершу Трамп думав, що свій міністр юстиції та генпрокурор Джеф Сешенс допоможе з цим впоратись. Та з'ясувалось, що Сешенс має конфлікт інтересів. Під час кампанії він сам зустрічався з російським послом Кисляком. Після громадського тиску Сешенс самоусунувся від процесуального нагляду за розслідуванням Мюллера, поповнивши список ворогів президента. Тупорилий селюк з півдня. Такі принизливі характеристики Сешенса в приватних розмовах відвішував Дональд Трамп. Йому справді не подобається Джеф Сешенс. Трамп думає, що він зрадник. Він не думає, що він хороший генпрокурор. Трамп буквально чекав моменту, коли завершаться проміжні вибори, аби звільнити його. Думаю, це також сигналізує про бажання Трампа мати відповідального за розслідування Мюллера когось, хто думає так само, як і він. І цей хтось – містер Віттакер. Меттью Віттакер призначений Трампом виконувати обов'язки генерального прокурора. Він працював головою апарату Міністерства юстиції США. Схоже, саме йому глава Білого Дому доручить розібратись з Мюллером. Сешенс тепер уволен. На його місце прийшов його заместитель, який є лоялістом Трампа. Чоловік, який привержен Трампу, який вже був замечен в висказуваннях по поводу спецпрокурора Мюллера, що, дескать, треба сворачувати всю цю лавочку, виражаясь народним язиком. І, собственно, этот сценарій, собственно, і збився. Під ударом Віттакера опиняється в першу чергу заступник генпрокурора Род Розенстайн, який після самоусунення Сешенса минулого року став куратором розслідування Мюллера. Власне, він і виступив з ініціативою призначення спецпрокурора. Тепер же Розенстайн буде змушений виконувати накази Віттакера, який неодноразово висловлювався за припинення Раша Гейту. Вислужився. Такі віддані кадри Трамп дуже цінує. На кадрові перестановки в Міністерстві юстиції США демократи відреагували вкрай жорстко. Звільнення Сешенса – це ніщо інше, як кричуща спроба Дональда Трампа підірвати і припинити розслідування спецпрокурора Роберта Мюллера. Враховуючи погрози підірвати і послабити російське розслідування, Меттью Віттакер повинен усунутись від розслідування Мюллера. Конгрес повинен негайно вжити заходів для захисту верховенства закону та недоторканності розслідування. Оскільки демократи отримали більшість у Нижній палаті Конгресу, тепер у них розв'язані руки щодо проведення парламентського розслідування – в тому числі за матеріалами Роберта Мюллера. Тож, звільнення Сешенса експерти називають грою на випередження з боку Трампа, аби врятувати і себе, але в першу чергу сина Дона Трампа-молодшого. За нього зараз дуже щільно взявся спецпрокурор Мюллер.
Звільнити генерального прокурора Сешенса раніше Трамп не міг, так як це могло обвалити підтримку республіканців перед виборами в Конгрес. Тепер же стартує новий раунд боротьби проти Мюллера і демократів заради переобрання на другий термін Трампа, його зближення з Росією та всіма наслідками, що випливають з цього сценарію. Думаю, що в ближайші два роки, остаток першого срока президента Трампа, ми не побачимо ні серйозного ослаблення санкцій, ні тим більше признання Криму російським. Но, якщо ми припустимо, що Трамп виграє другий срок і усилиться його хватка республіканської партії, а ми це побачили на примірі виборів в Сенат, в Верхню Палату, де укріпилось саме трампістське більшинство республіканців, то вполне возможно, что если мы смотрим на рассматриваем горизонт шестилетний правления Дональда Трампа, все может быть. И к концу его второго срока, если он выиграет этот срок, вполне возможно, что мы услышим от Белого дома вот необходимость признать Крым российским. Загалом же історія зі звільненням Сешенса може перерости у конституційну кризу, коли Трамп не буде виконувати волю Конгресу і після Сешенса зіб'є і Мюллера, кажуть експерти. Майбутній спікер Палати представників від Демократичної партії Ненсі Пелосі відразу після виборів заявила, мовляв, питання про імпічмент наразі і близько не стоїть. Втім, якщо Мюллер збере дуже серйозну і переконливу доказову базу про змову з Кремлем, і це накладеться на ймовірну конституційну кризу, то в такому разі процедура імпічменту для Дональда Трампа, схоже, стане неминучою.